Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І ми розпочинаємо. Миколаїв без мера. Майже 10 годин у міській раді тривала позачергова сесія. На порядку денному всього два питання – звіт міського голови та його заступників і дострокове припинення повноважень Олександра Сінкевича. Шляхом таємного голосування депутати висловили недовіру міському голові. 27-ма позачергова сесія Миколаївської міської ради розпочалась об 11-й. Завчасно біля будівлі почали збиратися люди – як прихильники міського голови, так і ті, хто виступає проти. Тому і ззовні, і всередині посилені заходи безпеки. Усюди чергують десятки поліцейських. На порядку денному два питання – звіт міського голови та його заступників і дострокове припинення повноважень Олександра Сінкевича. То, что творится в нашем городе, в принципе, городу непривычно, потому что обычно в нашем городе работы начинаются за год до выборов, либо за месяц, за два до выборов, и город к этому привык. Поэтому то, что работы начались буквально там с первых месяцев, вы шокируете наших депутатов, которые сидят уже не первый срок здесь. Сінкевич виступив перед депутатами з майже тригодинним звітом про свою роботу на посаді протягом майже дворічного терміну. Виготовлено інвестиційні паспорта міста Миколаєва, галузева аналітика 2016, каталог промислових підприємств міста, універсальний фолдер для промоційних матеріалів міста, туристичний путівник міста Миколаєва. У 2016 році було розроблено та введено в дію інвестиційну мапу міста Миколаєва. Втім, депутати визнали звіт незадовільним. За таке рішення проголосувало 40 обранців. Черга дійшла й до другого питання – імпічменту. Проєкт рішення виник в голові. Тогда, когда мы, депутаты городского совета, после неоднократных обращений к городскому главе с тем, чтобы навести порядок и законность в городском совете, я лично увидел бесперспективность этих затей. Після технічної перерви обранці приступили до таємного голосування. Питання – дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Сінкевича. Фракція «Об'єднання «Самопоміч» в повному складі відмовилась від голосування. За підрахунком лічильної комісії, за проголосували 42 депутати, проти – жодного. Олександр Сінкевич заявив, що рішення про дострокове припинення повноважень міського голови незаконне та буде позиватись до суду. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Бойовики й надалі продовжують збройні провокації проти української армії. Як і декілька днів поспіль, основна активність ворога була зафіксована на Донецькому напрямку. Про це звітують в штабі проведення антитерористичної операції. Наприкінці минулої доби у районі проведення АТО бойовики і надалі продовжували збройні провокації проти української армії. Як і декілька днів поспіль, основна активність ворога була зафіксована на Донецькому напрямку. Так, ввечері і вночі російсько-окупаційні угруповання двічі з великокаліберних кулеметів і гранатометів обстріляли наші позиції поблизу Майорська, Авдіївки, Опитного. З цієї ж зброї окупанти відкривали вогонь на підступах до шахти Бутівка, а поблизу Зайцевого застосовували озброєння БМП. На Луганському напрямку проросійські найманці двічі били з мінометів калібру 82 мм, по захисниках Лобачевого, а з протитанкових гранатометів і стрілецької зброї обстріляли опорні пункти сил АТО біля Станиці Луганської, Валуйського, Кримського. На Приморському напрямку під вогонь ворожих гранатометів і великокаліберних кулеметів потрапили наші позиції біля Широкіного, Павлополя та Водяного, а неподалік Березового, окрім гранатометів і великокаліберних кулеметів, противник застосовував озброєння БМП. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 24 рази порушили перемир'я. Під час 17 обстрілів українські військові жорстко відповідали ворогу із зброї, не забороненої мирними домовленостями. Унаслідок бойових дій втрат серед наших захисників немає. Захищатися на підборах. Під час спеціалізованих курсів миколаївських жінок навчатимуть самообороні. Перше тренування бачили наші журналісти. Проєкт розроблений обласним управлінням поліції охорони разом з Центром тактико-спеціальної підготовки. У Миколаєві стартує вперше. Розраховане на 3 місяці. Взяти участь має можливість кожна жінка від 14 років. Зі всіх вуличних преступлень, які зв'язані по відношенню до громадян, порядка, мабуть, 40% – це є жінки. Різної возрастної категорії, я вважаю, це дуже великий процент.
Наразі на курси самооборони вже записалася 121 жінка. Організатори проєкту враховували особливості слабкої статі, тож спеціально для тренувань розробили жіночі прийоми. Ми немножечко будемо робити аспект, тому що все-таки не в состоянии жінка сформувати, допустим, кулак, у неї є манікюр, їй це буде складно. Тобто ми будемо учитувати ці спеціальності, можливості. Будемо все-таки орієнтуватися іменно на жінку. Яні Терененко 17 років. Розповідає, часто повертається додому пізно ввечері. Жертвою нападу ніколи не була. Втім, для більшої впевненості в собі записалася на курси самооборони. Двор у мене такий підозрілий, тому я вважаю, що ці навики можуть допомогти взагалі в будь-якій ситуації. Це одна з тих ситуацій, коли, яка може случитися в будь-яку хвилину, дуже непередбачено, коли ти цього не чекаєш. Навчатимуть жінок не тільки самообороні, також дівчата заслухають курси надання першої медичної допомоги та закріплять знання на практиці. Будемо вчити, як передвигатися, що контролювати, по яким признакам необхідно вичисляти правонарушителя. Ми також будемо говорити о медицині екстремальних ситуацій, тобто оказанні допомоги либо самому собі, либо оказанні допомоги третьому лицю, тобто пострадавшому. Курси самооборони для жінок безкоштовні. Записатися на тренування можна в обласному управлінні поліції охорони. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародна науково-практична конференція «Комунікативний дискурс у політкультурному просторі» розпочала свою роботу у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На базі вишу триватиме 2 дні. Детальніше про захід – далі у відеоматеріалі. Сьогодні в університеті зібрались понад 300 науковців із 50 вищих навчальних закладів з різних міст України та з-за кордону, такі як Польща, Німеччина, Ірак, Китай, Болгарія, Азербайджан та США. Конференцію організували викладачі з кафедри української мови і літератури та кафедри перекладу. Світ складний сьогодні надзвичайно, світ глобалізується, але в той же час потрібна комунікація між представниками різних націй і народностей. Треба сформулювати таку певну формулу для того, щоб розуміти один одного. Це з одного боку. А з іншого потрібно обов'язково зберегти свою національну ідентичність. Так, серед учасників заходу – спеціаліст-стипендіат програми викладання англійської мови Державного департаменту США Луїс Переа. Розповідає, вперше приїздив до України, тож і очікування від конференції великі. Я з нетерпінням чекаю можливості дізнатися, яким чином подібні події відбуваються в Україні, які є способи мислення та підходи українських фахівців. Я мав можливість брати участь в конференціях в США та Мексиці, але ця подія для мене є нова. Та хотів би дізнатися більше про те, як це відбувається в Україні. Олена Романенко також учасниця конференції. Розповідає, не могла пропустити цей захід, адже в Україні такі зібрання відбуваються нечасто. Те, як почувається сьогодні слово у медіапросторі, це те, з чим ми стикаємося кожного дня, гортаючи сторінки Фейсбуку, чи цікавлячись просто книжковими новинками в книгарні. Ми живемо в часи медіареальності. І от запропонована тема конференції цього наукового заходу, як література, культура, мова почувається в умовах цієї медіареальності, вона є надзвичайно актуальною і своєчасною. Окрім науковців та досвідчених фахівців, до заходу долучились і студенти. Розповідають, подібна конференція корисна і для молодих спеціалістів. Студенти бачать певні перспективи, до чого їм тягнутися, до чого мати такі певні поштовхи, щоб в майбутньому могли розвиватися і продовжити свою справу. Тобто не лише бачити якісь рамки, не обмежуватися у своєму колі, в своїй сфері спілкування і професійної діяльності, а й мати надалі якісь певні обрії, до яких можуть прагнути. Фахівці досліджували актуальні питання з літературознавства, перекладознавства, мовознавства та лінгводидактики. Міжнародна конференція триватиме 2 дні. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Їх називають летючими голландцями. Волонтери – люди, які невтомно допомагають українській армії. Наша знімальна група долучилась до виїзду з командою волонтерів до зони проведення антитерористичної операції і побачила їх роботу наживо. Ха-ха! Нет! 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 Нет
Саме так миколаївських волонтерів зустрічають в дитячих будинках на Донеччині. Туди Людмила Семенюк з командою приїздять щомісяця. Дітлахи сумують та щоразу чекають на них з нетерпінням. У нас три дитячих дому. В Часовому Ярі і в Новожеланому. І ці діти знаходяться недалеко від бойових дій. Ми розгрузитися не успіваємо, так нас обліпили, цілують, обнімають. Ну, так же саме ми їх. Ну, звісно, виїжджаєш зі сльозами оттуда, тому що чужих дітей не буває. Волонтерський автомобіль рухається на позиції до українських військовослужбовців, аби забезпечити наших захисників всім необхідним. Людмила Семенюк до району бойових дій почала їздити ще в 2014 році. Тоді і її син служив там. Спочатку возили бійцям передачі від рідних, а згодом і необхідні речі, яких потребують військовослужбовці. Працює сарафанне радіо. Ось там десь друг служить. Ой, ви знаєте, є такі волонтери з Миколаєва, які там щось можуть. Или ну, постараются помочь. Мы не боги, ну, стараемся, конечно. Благодаря людям люди помогают очень хорошо. Військовослужбовці ж розповідають, волонтери привозять всі необхідні речі, медикаменти та одяг, адже на сході значно холодніше. Волонтери вони допомагають і теплими речами, і продуктами, і той же самою плівкою, тими ж самими мішками для укріплення позицій, і відповідно утеплення тих же самих бліндажів, тих же самих ж позицій. То, скажімо, дуже багато і той же самий стройматеріал. Людмила, наша рятівниця, постійно, це з 15-го року, до нас за подвійну вагу приїжджала, і сюди нас ніяк не може залишити. У місті Красногорівка, наприклад, для того, щоб повертались місцеві мешканці, відновлюють житлові будинки та комунікації, здебільшого завдяки волонтерам. Відновили завдяки волонтерам, в основному. Це ваша команда Миколаївська. Я не знаю, вам пам'ятники треба ставити, знаєте. Може, колись хтось це спомнить, як відзначити цих людей, які постійно, невзирає на погоду, время года, через кожні два тижні вони приїздять. Проблема для того, щоб зібрати та відвезти все необхідне до бійців – це автомобіль. Машини, власні або робочі, дають небайдужі миколаївці. Многі відмовляються, ну хто боїться, хто не хоче, хто говорить, заплатіть нам $300 і ми поїдемо. Найбільша потреба на передовій зараз – теплі речі, плівка, бензопіли, продукти харчування, чай, кава. Всі бажаючі допомогти можуть приносити передачі до волонтерського центру на вулиці Адміральській. Грошову допомогу для придбання необхідних речей для армії можна надсилати на картку волонтерського центру за номером 51 68 75 73 11 49 7046. Номер телефону 099 281 45 22. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше.